Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Шановні слухачі, а ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 7692-40. Для вас перед мікрофоном працює Світлана Вовк, за операторським пультом Віктор Кінаш. Кабмін затвердив нові бланки посвідчень водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Які ще нововведення чекають на миколаївців та й взагалі на українців? Сьогодні будемо дізнаватись у студії «Українське радіо Миколаїв». До студії саме для цієї теми ми запросили пані Ольгу Сусленко. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Пані Ольга – головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області. Пані Ольго, наскільки мені відомо, на Миколаївщині в сервісних центрах МВС більше 11 тисяч громадян отримали посвідчення водія. Це спочатку саме 2020 року чи вже інформація після карантину? Ні, це спочатку 2020 року, так. Це ж отримання посвідчення водія, це ж одна з найпопулярніших у нас послуг. У нас всі послуги адміністративні користуються попитом в сервісних центрах. А отримання посвідчення водія – це є одні з найпопулярніших, бо багато хто з молодих людей бажають стати водіями, початківці водіями стати або ще міняють посвідчення водія. Тому з початку року, да, більше 11 громадян звернулося до сервісних центрів на Миколаївщині, їх, до речі, 5, і здійснили обмін, отримали посвідчення водія. Більше 3,5 тисяч громадян отримали своє перше посвідчення водія, воно видається на як, 2 роки. Так? На, як всі вже знають, на 2 роки. Через 2 роки вони знову до нас прийдуть вже міняти на постійне це посвідчення. Але ж постійне воно теж не на все життя, воно здається на 30 років. На 30 років. Так, коли це раніше ось людина там, чи дівчина, чи хлопець, вони здавали на права, і якраз потім, ну, здається, ось там, воно, ось там якраз було постійне. Так, там воно сказати. По-різному мінялося, це. Але зараз видається посвідчення після того, як 2 роки закінчуються, люди, громадяни приходять нас міняти вже так на так зване постійне посвідчення. Вони отримують зараз на 30 років, до речі, де вже вказана група крові та резус-фактор в цьому посвідченні водія. Раніше не видавалися з такими даними? Ні, це раніше не видавалося. Це ось буквально нещодавно ми вже вписуємо в посвідчення водія групу крові резус-фактор. До речі, зараз вони, всі наші клієнти отримують посвідчення водія на бланках, які затверджені в 2015 році. Тож, я до чого це кажу, тому що ми далі будемо з вами про це розповідати нашим слухачам, про те, що з наступного року вже всі наші клієнти будуть отримувати посвідчення водія на нових бланках. Тобто, яке якраз затверджено вже 2020 року, правильно? Так, 2015. Я хочу сказати, так. Чим буде відрізнятись? Так, нещодавно Кабінет міністрів України це затвердив, це буквально від 16 вересня постанова затвердила нові бланки, нові зразки бланків посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, також міжнародне посвідчення водія. Посвідчення водія, всі ці документи вже приведені до відповідності до європейських вимог. Посвідчення водія буде теж на пластиковій карточці, воно трохи вже змінено за кольором, трохи інше буде. Ну, там... Раніше кольор був блакитний, як і зараз. Так, зараз блакитні так. Посвідчення водія. Наступного року, наскільки я дивилася, це вже буде колір такий, він буде і блакитний, там, і рожевий. Воно буде... Тобто це буде не вибір, чи воно буде переливатися? Ні, воно так, 2 кольори буде змішані. Тобто не, там не є один такий чи рожевий, чи голубий. Я дивилася ці зразки, то вони такі змішаний колір. Ну, доволі красиві введення, але насправді так, це не головне. Насправді ще враховуючи те, що зараз більшість водіїв, вони користуються додатком «Дія», так, і навіть інколи не беруть з собою ось, скажімо так, ось ці фактичні права, тому що вони в них є вже в додатку. Так, да, додатку «Дія» є посвідчення водія, але ж там є посвідчення водія, вони відображаються тих водіїв, які отримали ці документи після 2013 року. Але ж я хочу сказати, що на жаль, не у всіх куточках нашої держави, на жаль, є інтернет. Тому...
А додаток працює тільки онлайн, офлайн він не працює? Ну, мабуть, ні. Я не перевіряла. Без інтернету я ще не перевіряла, але я хочу сказати, треба перевірити, до речі. Це дуже цікаво. Без інтернету буде показувати чи ні, але ще хочу сказати, що не у всіх куточках, на жаль, є доступ до інтернету, тому треба перевірити. Так, стосовно посвідчення водія нового бланку. Так, воно там є кілька слоїв захисту. Він посвідчення буде три мовне. Це українська, англійська частина, частково буде французька мова. Також там це посвідчення буде дійсно на всі в країнах в Європі, в деяких країнах світу. Також, це якраз саме тому воно і на трьох мовах буде, правильно? Так. Також буде вказана група крові резус-фактор, як і зараз. І хочу сказати, що таке буде нововведення, що буде вказана згода або незгода водія на донорство. Але ці дані будуть заноситися в посвідчення водія лише за письмовою згодою власника посвідчення водія. Тобто, якщо наш клієнт не згоден, то тоді ця інформація не буде вноситися. Тобто, щоб ніхто не хвилювався з цього питання. Якраз ці вже, ну, зараз теж у нас водії, вони навчаються в автошколах, вони будуть отримувати нові права, але чи буде ось, будуть їм пропонувати якраз ось те, щоб вони підписали на донорство, так, ось цей додаток до завершення 2020 року, чи це буде діяти з 2021? Дивіться, Слана, ці бланки, про які я кажу, про нове посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, вони вступлять в дію десь з березня наступного року. Тобто до березня наступного року ми працюємо, як і працювали. Ми даємо зараз посвідчення водія ще, так би мовити, старого зразка, будемо вносити лише інформацію про резус-фактори, групу крові. Ні, зараз мова ні про які доноси не йдеться. Це вже коли ми будемо їх вже використовувати, ці бланки, тоді вже будемо вносити ту інформацію, яка потрібна там буде. Ну, стосовно доноса лише за згодою власника посвідчення водія. В нас водії ще їздять інколи за техпаспортом, а інколи вони реєструють на себе транспортний засіб. Чи будуть якісь нововведення в цьому? Поки що не можу сказати, чи будуть нововведення, чи не будуть. Якщо вони будуть, то ми обов'язково з вами зустрінемося, це все розкажемо. Те, що новий бланк вже свідоцтва про реєстрацію є, так, він дійсно вже затверджений. Теж буде вже, так би мовити, в обігу з наступного року, десь з весни наступного року. Про свідоцтво про реєстрацію також можу сказати, що він повністю відповідає міжнародним вимогам. Теж є декілька захистів на цьому бланку. І щодо нововведень, то там буде внесена інформація про екологічну відповідність автомобіля екологічним нормам від Євро-2 до Євро-6. Також хочу сказати, що ще... перепрошую одразу, цікаво, наскільки в нас в Миколаєві і на Миколаївщині якраз ось цим екологічним нормам відповідають автівки. Мені здається, дуже мала кількість. Ну, чи будуть проводитись часом якраз ось до цієї дати, так, коли ось ці нововведення, ну, нове свідоцтво, так, буде записуватись у ці екологічні норми? Будуть ні, якісь дослідження, ні. А потім? Ну, зараз ні, ну, потім це побачимо, що буде потім. Наразі, то зараз ми це не вписуємо. А вже з наступного року побачимо, що там будемо робити. Це вже там з'ясуємо. Чи якісь будуть зміни, чи не будуть стосовно цього. Тобто, які дослідження? Ми ніякі дослідження не будемо проводити в сервісних центрах. Можливо, якісь інші організації, не можу сказати. Але насправді дуже цікаво дізнатися, яка кількість у нас екологічних автівок. Чомусь одразу згадую велосипеди. Про авто я тут не думаю, коли думаю про екологічність, насправді. Тому що навіть електрокари, вони, ну, недостатньо екологічні, на мою думку. В них там теж є своя специфіка, але я думаю, що це вже окрема тема для окремого ефіру. І ще раз хочу звернути увагу наших слухачів про те, що коли будуть введені нові в обіг нові бланки, це буде десь з весни наступного року, то нашим водіям, нашим власникам транспортних засобів не слід хвилюватися, не слід, це буде не обов'язково вже йти до сервісного центру і міняти своє наявне на зараз посвідчення водія, своє свідоцтво про реєстрацію, міняти на новий бланк. Ні, це не потрібно буде робити. Якщо у вас, наприклад, в мене, у вас, Світлана, у інших наших водіїв є посвідчення водія, яке дійсно, наприклад, 30 років, ми можемо на підставі цього посвідчення водія керувати транспортним засобом. Це вже якщо нам доведеться, якщо воно
буде там стерта фотографія, або ми змінимо своє прізвище, до речі, тоді буде міняти. Зараз мені траплялися коментарі такі, і є декілька ось реальних людей, знайомих моїх, так, у яких вони отримали нещодавно свої права, але вже там стерлося прізвище. Ну, таке буває. Їм обов'язково їх міняти, чи якщо воно підключилося до додатку Дія, то тут нема нічого страшного. Дивіться. Якщо на прізвищі вже не, якщо на посвідченні водія стерлись якісь ваші особисті дані, то звичайно слід поміняти, бо воно ж не має вигляду ніякого. Це посвідчення. Але це вже, якщо я не знаю, людина користується додатком. Це вже питання до правоохоронців. Це ми не кажемо за ті, у яких, наприклад, ну, вони не будуть змінювати там через рік, через два, або ось, ну, треба на днях, дивитися, скажімо, як, треба дивитися, в якому стані посвідчення водія. І це питання до правоохоронців, для працівників поліції. Вони будуть брати до уваги цей документ? Чи... До нас, до сервісних центрів, можете хоч щодня ходити, міняти своє посвідчення. О, ми вам будемо міняти кошти. Його. Так. Пропоную поспілкуватися ще про те, що ось відбулася 18 вересня презентація нового онлайн-сервісу МВС, саме перевірка посвідчення водія. Так, що входить в цю перевірку? Так, у нас нещодавно, знову-таки, у головному сервісному центрі відбулася презентація цього онлайн-сервісу, перевірка посвідчення водія. До речі, вже існує такий сервіс, як перевірка свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, тепер можна перевірити ще й посвідчення водія. Це дуже легко робиться, заходимо на сайт головного сервісного центру і вводимо 3 літери – це серія посвідчення водія, 6 цифр – це номер посвідчення водія і перевіряємо, чи дійсно видавалося, чи не видавалося, які відкриті категорії на право керування транспортним засобом. Тобто є вся інформація, окрім особистих даних власника цього посвідчення водія. Інформація там є про посвідчення, які були видані з 2013 року. Це дуже зручно для громадян і для всіх зацікавлених установ, для власників підприємств, тим, що, наприклад, громадяни, які виїжджають до інших країн, вони виявляють там бажання здійснити обмін нашого національного посвідчення водія на посвідчення тієї чи іншої країни, де вони перебувають. Як це наразі робиться? Тобто вони звертаються до установи здійснити обмін. Консульство України в тій чи іншій державі пише нам запит, щоб ми підтвердили, чи дійсно громадянин Іванов отримував посвідчення таке-то посвідчення водія. Ми отримуємо цей запит, ми його перевіряємо, надсилаємо відповідь. Тобто це займає час певний. А скільки, до речі, зараз це займає час? І ну, скільки... Можу сказати з нашого боку. Ми відповідаємо дуже швидко. Тобто це не так вже довго, треба перевірити, чи дійсно видавалося посвідчення водія. Це не довга процедура. Ми відповідаємо швидко. Але питання в тому, скільки ми чекаємо цей запит від консульства. Скільки воно може тиждень йти, чи півтора, я ж не знаю, скільки воно буде. А це буде відбуватися саме обмін, чи буде додаватися якийсь додаток? Слухайте, стосовно відповіді. Відповіді консульства ми відправляємо і надсилаємо електронною поштою. Тобто це робиться доволі швидко. Перевірити можливо на сайті. Ніякого додатку не буде. Є сайт, нас працює постійно, тому, будь ласка, можливо перевірити посвідчення водія. Є також на англійській мові. Треба лише зайти, обрати мову і, можливо, перевірити на англійській мові. Цей сервіс зручний для власників організації, які приймають на роботу працівників. Вони також можуть перевірити, чи дійсно видавалося це посвідчення водія громадянам, чи не видавалося. Стосовно інших країн, до речі, інші країни, наприклад, Польща, Румунія, Угорщина, Італія, також можуть користуватися і перевіряти це посвідчення водія, щоб здійснити обмін громадянам нашим, які приїхали в ту чи іншу країну. Ну, насправді, я думаю, що це дуже корисно, ну, тим паче, що якщо ви кажете, що ви відповідаєте швидко, тільки залишається вам чекати, так, скільки то ця процедура буде тривати в консульстві, але у час сучасних технологій та всесвітньої павутині мережі інтернет, так, то це дійсно, ну, трохи швидше все. Да. Не уявляю, як то було насправді раніше. Ще є ось, знаю, що з липня поточного року, тобто 2020-го, можна швидше і легше підтвердити навички керування. Так, так. В чому ось ця процедура стала простішою? Простіше, наприклад, тому, що
Так, там з липня було введено постанову Кабінету міністрів, введено декілька інструкцій, які стосуються того, що можна більш спрощено підтвердити навички керування транспортним засобом. Це стосується, якщо людина хоче отримати відкриті категорії для того, щоб керувати причепом, то можна там підтвердити навички керування, наприклад, якщо у вас є категорія Б, ви хочете легковим автомобілем, а я хочу, щоб до мого легкого автомобіля був ще причеп. Треба відкрити категорію Е. То я можу прийти в сервісний центр, показати посвідчення водія, що в мене відкрита категорія Б, я таким чином підтверджую своє право керування, щоб мені відкрили ще категорію Е для керування причепом. Також можливо, зараз... Пані Олю, насправді дуже чудово, що ось є такі нововведення. Я думаю, що наші слухачі обов'язково ще завітають на сторінку сервісного центру і дізнаються більше. Але наш час програми вже вичерпано, тому маємо завершувати. Хочу нагадати нашим слухачам, що це була програма «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк. Будьте здорові! Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».